Всім доброго дня. Ця історія почалась в 2016 році з ось таких от кульок. Такі кульки висять на дереві під назвою платан. Така кулька складається з великої кількості ось таких маленьких частинок. Ось так вони виглядають. Це насінинки. Насінинки цього самого дерева під назвою платан. Так от. Станом на перші числа квітня місяця 2016 року я замочив насіння платана, потім розсадив його в землю в одноразові скляночки, і вже через кілька тижнів, десь в середині того самого квітня 2016 року, ось так виглядали перші всходи цього дерева. Ось такий в них був зовнішній вигляд. Станом на кінець липня 2016 року це були вже ось такі молоді деревця. Виглядали вони чудово, з листочками, ну все було супер. В 2017 році я посадив один платан поряд з нашим будинком, на нашій прибудинковій території, на постійне місце росту. Зимою з 2017 на 2018 дерево доволі сильно постраждало від морозу. Як результат, воно почало перетворюватись на кущ. З'явилась велика кількість пагонів, тому потрібно мені було їх обрізати. Ось так, після пошкодження морозом, я проводив обрізку дерева, щоб перетворити з куща в дерево платан. Ось так відбувалась обрізка. Ось так платан виглядає станом на 15 травня 2021 року. Це вже доволі високе дерево, висота 1 метр. Більше всього я переживав за цей платан цієї зими, тому що половина зими у нас була аномально тепла, ну така тепла, скажімо, без морозів навіть, не проблема. Але потім у нас були морози до 20 градусів, плюс вітер. І я переживав, що платан вимерзне. Як результат, станом на сьогодні, ось погляньте, відмерзла тільки ось верхня частинка, бачите, тут сантиметра півтора до двох. І от верхня брунька жива розпускається, тобто з нею все нормально. Платан, ну буквально тут дрібнички повідмерзали, кінчики, це все не проблема. Дуже подобається, як формується крона в платана, підходять гілки під нормальним кутом, знизу взагалі все чудово. Майже під прямим. Що я зараз буду робити з цим деревом? Ну, пообрізаю ось це, наприклад. Тут десь кінчики відморожені. Це не проблема. Це акуратненько взяв, відрізав. Тепер хочу сформувати на цьому дереві штамп. Як я формую штамп? Підходжу до дерева, стою поряд з ним. Все, що нижче коліна, я зрізаю. Все, що на рівні коліна і вище, залишаю. Ось так формую штамп. Ну, власне, цим зараз буду і займатися.